15:00 люди групами підходять до будівлі Миколаївської міської ради, аби поспостерігати за підняттям прапора Національного олімпійського комітету України. Серед присутніх Юрій Агарков. Чоловік, тренер з велосипедного спорту, говорить, слідкуватиме за виступами миколаївця Олександра Абраменка, який змагатиметься у лютому в Олімпіаді в Пекіні. Я минулу Олімпіаду дивився. Одна медаль – єдина золота для України. Хотів би побажати удачі нашим олімпійцям на зимовій Олімпіаді. Побільше медалей, побільше впевненості і перемог. Як казали усі тренери, у котрих я тренувався, побувати там – це вже досягнення. Ти вже кращий від країни. О 15:20 Соборної площі до будівлі Миколаївської міської ради винесли прапор Національного олімпійського комітету України спортсмени дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Аплодисменти! 16-річний теквондист Сімур Мірзоєв бере участь у подібному заході не вперше. У 2019 році хлопець став чемпіоном світу у ваговій категорії до 57 кілограмів. Говорить, мріє взяти участь в Олімпійських іграх з теквондо. У 24-му році Олімпійські ігри будуть у Парижі. Звичайно, зараз йду до своєї мети. Якщо не вийде, у 28-му році в Лос-Анджелесі будуть Олімпійські ігри. Про українських спортсменів, які братимуть участь в Олімпіаді в Пекіні, Сімур Мірзоєв говорить наступне. Одні з сильніших на даний момент. У них усе вийде, ми тримаємо за них кулаки. Найголовніше – мотивація. Мотивація від сім'ї, близьких. На заході були присутні спортсмени, містяни та представники місцевої влади. О 15:35 чотири олімпійці під час виконання гімну України підняли державний прапор та прапор Національного олімпійського комітету. Піднімали прапор олімпійський чемпіон 1980 року з кінного спорту Віктор Погановський, учасниця Олімпійських ігор 2012-2016 років з академічного веслування Олена Буряк, учасниця Олімпіади 2012 року зі стрибків у висоту Олена Холоша та бронзова призерка Олімпіади 2004 року зі стрибків у висоту Віта Стьопіна. Віктор Погановський розповідає про значимість Олімпійських ігор у житті спортсмена. Можу сказати, що спортсмени, котрі займаються спортом, у них одна єдина мрія – взяти участь в Олімпійських іграх. Це хороше підґрунтя для того, щоб добитися добрих результатів, потрапити у збірну команду країни і захищати честь на міжнародних змаганнях. Ми, звичайно, будемо вболівати за Олександра Абраменка, котрий вже нам привіз до Миколаївщини золоту медаль. І, звичайно, хотілося побажати йому ще привезти не одну золоту медаль. За словами старшого інспектора сектору превентивної комунікації Михайла Морозова, у заході взяли участь близько 150 людей. Нагадаємо, Олімпійські ігри у Пекіні відбудуться з 4 по 20 лютого. Від України візьмуть участь 45 спортсменів з 12 видів спорту. Серед учасників Олімпіади Миколаївщину представлятиме фристайліст Олександр Абраменко, який здобув на Олімпійських іграх 2018 року золоту нагороду. Олександр Гельс, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.